Давайте ми одразу з оперативної ситуації по Бахмуту поговоримо. Сьогодні були дані про те, що чергову пташку російську збили там. Чи могли б ви це підтвердити, чи бачили, чи чули щось таке подібне? Ну, на жаль, це відбулось не в нашій смузі відповідальності, але так, я чув про це, що суміжний підрозділ, який поруч з нами знаходиться, що вони збили її. Тому, ну, на словах від них, так, можу підтвердити, але, на жаль, цього разу не ми її збили. У вас є першість? Хто кого хто більше збиває? Ну, в таких речах безумовно певна конкуренція, вона ж завжди є, і хочеться якомога більше, і щоб всі такі речі були саме на твоєму рахунку. Тому військові в цьому плані пам'ятають та конкурують. Максиме, поговоримо про ситуацію на околицях Бахмута, тому що російські пабліки там верещать про те, що вони зайняли дорогу на південних околицях в районі Іванівського. Це село, яке лежить на дорозі шляху прямування із Бахмута до Костянтинівки. І таким чином вони вже свідчать про... Вони, принаймні, так хочуть переконати свою спільноту в тому, що перерізали шляхи постачання до Бахмута і в напівоточенні тримають наше угрупування військ там. Що з цього неправда? Це все є неправда. Справа в тому, що трасу досі утримують українські сили. Вздовж траси йдуть позиції українських сил. Ворог дійсно дуже хоче їх захопити. І величезні сили кидає туди вже не перший день для того, щоб прорватись до траси. Але поки що на даний момент все, що він може зробити, це лише обстрілювати її за допомогою артилерії. Це безумовно там порушує можливість вільно пересуватися цією трасою, але там для військових цілей або для евакуації ми продовжимо її користуватися. В той час, як, звісно, там цивільним або волонтерам її пересуватися вже давно не можна, та й в принципі є інша дорога, якою і заїжджають, і виїжджають з Бахмута. Загалом, якщо говорити про перспективи міста, Максиме, тому що теж багато пишуть оцінок і аналітики, в тому числі і західні, які вже ось як два тижні, напевно, як не більше, закликають українське командування виводити війська із Бахмута. Опишіть ситуацію там, та й загалом давайте поговоримо про значення міста і про ті функції, які зараз ви, ваші побратими, виконуєте у місті, адже я впевнений, зараз навіть під цим відео прибіжить купа ботів російських, які почнуть писати, та може і не ботів, може і реальних людей, які почнуть писати про те, що, мовляв, та от, бачите, українці вам брешуть, вам раніше говорили про стратегічне значення Бахмута, а зараз вони говорять, що може не таке вже й воно важливе, це місто. Спробуйте, будь ласка, не те, щоб відповісти їм, тому що це не варто уваги, а от окреслити цю ситуацію. Ну, дивіться, ситуація зараз наступна. Справа в тому, що бої реально важкі, і скажу відверто, я насправді раніше таких важких боїв взагалі не бачив, починаючи з 2014 року. Ворог дійсно закинув сюди надзвичайно велику кількість особового складу, який він не рахує. І якщо до останніх днів там більш важкими були ситуації навколо Бахмуту, то зараз все ж таки вони такі важливі бої, тяжкі бої перенеслися все ж таки в місто. Це околиці міста, це приватний сектор, який на околицях міста. Саме там йдуть найбільші бої, саме туди зараз переадресували найбільші зусилля ворог. Проте суттєвого успіху він досі не має, незважаючи на всі величезні втрати, незважаючи на те, що вже там, окрім вагнерівців, в цьому приймають регулярні частини Збройних сил Російської Федерації. Просто божевільна кількість артилерії тут працює, намагається працювати авіація. І не дивлячись на все це, там суттєвого успіху все одно вони не мають. Якщо говорити про доцільність захисту міста, оборони та все іншого, ну, по-перше, з чого треба починати, це з того, що це наше місто. Його в будь-якому разі треба захищати так само, як і будь-яку іншу територію. Не можна просто так здавати, віддавати, відходити. Є такі речі, коли треба робити тактичний відход. Є такі речі, коли треба для ворога, наприклад, створювати там тактичні мішки для того, щоб його знищувати. Але такі рішення мають приймати командування, враховуючи абсолютно всі сили та засоби, які в нього є для захисту і оборони, і враховуючи сили та засоби ворога, які в нього є для наступу. Вся ця інформація, вона є виключно в генеральному штабі,
і саме там мають і приймати рішення. Тому що навіть ми, ті, хто знаходяться безпосередньо тут, ми не володіємо повною інформацією, наприклад, скільки всього є угрупування, які всього є резерви України, там поставки озброєння по датах. Всього цього немає. Ця інформація є виключно у Генерального штабу, і саме він і має приймати ці рішення, виходячи з звичайної сухої аналітики та статистики, а не з емоцій там та побажань. Максиме, я бачив вас навіть на фотографіях приїзду генерала Сирського, командувача сухопутних військ Збройних сил України, і він, до речі, постійно ж перебуває у цьому контакті, постійно окреслює ситуацію. Чергова його теза про Бахмут буквально напередодні була озвучена, яка звучала так, що Бахмут і загалом ця агломерація – це є надзвичайно велика природня перешкода, яка складається з великої кількості і пагорбів, водних перешкод, можливо, трішечки менше, але вони теж є. І загалом ці всі укріплення, як так, росіянам в лоб штурмувати, проходити надзвичайно складно. І, в принципі, навіть якщо говорити про подальші перспективи і відступу на інші укріплені позиції, я так розумію, що на цьому напрямку ось так в лоб просуватися військам – це невимовно складно, правильно? Так, саме тому таку величезну кількість особового складу вони залишають тут в полях. Як приклад, я можу привести, що інколи вони за 50 метрів поля вимушені просто декілька сотень своїх людей залишити в цьому полі. Звісно, що для нас це виглядає там як якась дичина, ну дич взагалі такі втрати нести через там шматок поля, який жодного сенсу там немає, ані тактичного, ані оперативного, але тим не менше вони можуть собі дозволити такі втрати серед особового складу, і вони користуються цим, просто вбиваючи їх і закидуючи нас м'ясом. Проте, дійсно, всі ці спроби просування вперед, вони надзвичайно складно їм даються. І саме тому весь цей час все, що вони вимушені робити, це розповідати, що от-от, і вони скоро вже захоплять Бахмут. Але тим не менше в Бахмуті залишається українська армія. Чи правильно я розумію, головне військове завдання, яке стоїть перед вами, перед захисниками Бахмута, воно полягає в тому, аби максимально завдавати ураження армії противника. І, зрештою, якби не території безпосередньо, а от саме завдання максимального ураження противнику є головною задачею якби військ. Ну, головний наказ у нас – це утримувати ті позиції, які є в нашій зоні відповідальності. Це наказ, який на сьогоднішній день в нас є, який ми виконуємо. Але так, дійсно, другою задачею – це максимальне знищення ворога, наскільки це взагалі можливо абсолютно на всіх етапах. І під час його наступу, і під час того, як він перегруповується. Весь час ми маємо за мету якомога більше знищити ворогів, саме для того, щоб вони менше мали змогу потім просуватись вперед і захоплювати ще якісь території, або перекидати звідси ще кудись ці підрозділи. От скажіть, з приводу застосування, до речі, по-перше, щодо вагнерівців. От ви згадали, що зараз до вагнерівців, так, і це відома інформація, долучилися кадрові війська, але водночас з'являється інформація про те, що вагнерівцям вже такого ураження завдали, що їх виводять звідти з тієї зони на, не знаю, відновлення, якщо про таке відновлення взагалі можна говорити. Це відповідає дійсності чи ні? Частково, можливо, їх звідси виводять, проте і по сьогоднішній день ми їх ще зустрічаємо в боях. Вони дійсно несуть шалені втрати, я не знаю, скільки тисяч вже їх тут загинуло і залишилось назавжди, але ж питання в тому, що і росіяни цим питанням не особливо то і переймаються, скільки їх тут загинуло. Вони їх не рахували, не рахують і не збираються рахувати. Це найдешевший їх ресурс. Ну, за них навіть не треба виплати нікому давати. Більше того, навіть витрачатись на логістику, щоб тіло відправити там назад кудись в Росії, навіть на це витрачати не треба, бо вони тут навколо в полях всі залишаються, валяються, і ніхто їх навіть дуже часто і взагалі не збирає. Тому втрати в них реально величезні, але, на жаль, так прям суттєво це не впливає на хід подій, тому що в них є ще ця ось ресурсна база людей. Можливо, трішечки дорожчих у цьому сенсі їхнього обслуговування, те, про що говорите, вагнерівці, це, напевно, найнижчий щабель, далі йдуть мобілізовані. І от на фоні тих розмов, що Росія готується до нових великих наступів, на фоні того, що вони формують великі значні резерви на території України, чи спостерігаєте ви саме на Бахмутському напрямку значне долучення ось тих резервів російських окупаційних військ для так званого великого нового удару? Чи все ж таки ви передбачаєте, що де інде будуть завдані ці удари?
Ну, по-перше, сюди вже перекидаються підрозділи, які мають підсилити угрупування, яке намагається нас штурмувати та просуватись вперед. Але я думаю, що декілька буде точок, на які будуть тиснути, і більшість тих мобілізованих, які зібрали, вони підуть не тільки в Донецьку область, а ще і спробують збільшити лінію фронту в тих містах, де зараз, наприклад, не йдуть бойові дії. Угу. Тобто деталізовувати, які ці напрямки, не варто? Ну, ми маємо враховувати, що це може бути і Харківська область, і Київська область, і навіть деякі західні області. Про те, які саме сценарії обере Росія перед наступом, на даний момент невідомо. Тому готуємось до всіх можливих сценаріїв. А ви погоджуєтеся з тими оцінками, які дають західні ЗМІ, типу Financial Times, який каже, що найближчі 10 днів, ось це воно? Я можу сказати наступне. Я, ну, як військовий, в принципі, я вважаю, що військовим не дуже варто там гадати або там спиратись на якісь там інтуїцію або ще якісь речі. Я можу сказати наступне, що в найближчі дні вони будуть готові для того, щоб здійснювати цей наступ. Але коли саме вони його здійснюють, на це є там дуже багато речей, які впливають, в тому числі і всередині Російської Федерації. Тому коли вони його здійснюють, я не знаю, і скоріш за все навіть росіяни на даний момент ще не визначились точною датою. Проте те, що вони найближчим часом там тиждень-два вже будуть готові до того, щоб його здійснити, то так, це ми спостерігаємо і через розвідку, і через сухопутну складову, спостерігаючи за переміщення підрозділів, які є там. Максимо, знаєте, хочеться від вас почути оцінку, аби і не вводити українців в оману, і самим не впадати десь в цю оману оцінок про те, що та у росіян нічого немає, ніякої ні техніки, ні боєприпасів. Хоча водночас ми бачили, що в них є проблеми, от вони присутні. Про це і ті ж самі вагнерівці на Бахмутському напрямку 2-3 тижні тому, ще до призначення Герасимова новим командувачем спеціальної так званої воєнної операції, триповерховим матом його крили і казали, що їм не вистачає артилерійських снарядів для того, щоб крити наші позиції. Тобто проблеми присутні були, та чи це означає наявність таких проблем, що в них справді є серйозні проблеми із іншими, не лише боєприпасами, але й іншими видами озброєння, танками, бронетехнікою, те, про що ну чимало експертів, погодьтеся, зараз в інформаційному просторі говорять? Я вважаю, що недооцінка ворога є однією з великих проблем, і не можна цього ніколи робити. Так, дійсно, у ворога є свої певні проблеми, перешкоди, є внутрішні питання, які там між собою заважають їх відносини всередині, там боротьба кланів, є проблеми з деякими там боєприпасами, є проблема там з укомплектуванням тими ж мобілізованими. Проте все це, воно не суттєво впливає на ті задачі, які перед собою ставить Росія. Вони не вважають це великими проблемами. Справа в тому, що вони інакше відносяться до людей, і тому для них, наприклад, не проблема в тому, що вони вже розуміють, що більшість тих, кого під час наступної такої широкої спроби наступу, більшість з них загине, і вони це сприймають абсолютно спокійно. Вони знають, що це так це відбудеться. Вони розуміють, так, українці, більшість з них вб'ють. Ну, це говорить лише про те, що треба вже починати набирати нову хвилю мобілізації для того, щоб робити потім нову хвилю наступу. Ось в них такий підхід. Тому я не зовсім, мені не зовсім зрозуміла позиція там, коли сміються з тих мобілізованих. Адже це 500 000 мобілізованих. Ну так, вони ідіоти. Але це ідіоти зі зброєю, яка стріляє, це ідіоти на техніці, яка їде та стріляє. Тому великі, ще дуже великі проблеми і тяжкі бої в нас попереду, незважаючи на те, що там середній рівень IQ у цієї армії не дуже великий. Проте вони і не цим беруть, вони не розумом перемагають. Вони намагаються нас закидувати просто м'ясом. І цього м'яса поки що в них достатньо. Ну, ви вважаєте, що вони й далі будуть використовувати ці тактику живих хвиль, живого гарматного м'яса? Ну, не саме живих хвиль, але в цілому підхід до власної армії і її використання, так, він такий людожерський, це просто закидування своїми військами наших позицій.
Там випадку з вагнерівцями це там робота маленьких груп без техніки, які цілодобово просто штурмують. Випадку там армійського підходу це просто брошені підрозділи вперед, і за ними вже наступні, які готові йти, тому що ну очевидно, що ті будуть знищені. Це в принципі такий життєвий підхід до людей і ну життєві принципи. Тому так вони і надалі будуть давити нас масою. Ну, справді, я з вами абсолютно погоджуюсь. Епітет людожерський тут підходить як якомога краще. Максиме, на сам кінець прохання велике от від вас, від військовослужбовця у Бахмуті, найгарячішій точці, одній з найбільш гарячих точок зараз на фронті. Що б ви хотіли сказати тій широкій аудиторії людей, які почують це інтерв'ю, людям просто до українців звернутися з огляду на те, що ну ми чекаємо на непрості дні? Та знаєте, я би українцям хотів сказати лише одне, те, що ну не треба просто чекати перемоги, не треба чекати, що хтось або десь в армії, або якісь військові цю перемогу принесуть. Для того, щоб перемога була і вона була якомога швидше, абсолютно всі українці мають над цим працювати. Якщо так і буде, то ця перемога дійсно буде вже досить скоро. Максиме, дякую вам за те, що знайшли можливість з нами поспілкуватися. Максим Жорін, майор Збройних сил України, військовослужбовець окремої штурмової бригади сухопутних військ, який зараз перебуває у Бахмуті, екс-командир полку Азов. От ми поговорили про всі проблеми насущі, як то кажуть, що ми маємо на фронті, і до чого нам потрібно готуватися. Максиме, бережіть себе, величезні вітання вашим побратимам, усім нашим захисникам у Бахмуті. І неодмінно, я сподіваюся, що ми ще неодноразово поговоримо в той момент, коли ви будете у Бахмуті. Дякую за підтримку. На все добре. Вам ще раз бережіть себе і дякую вам, шановні глядачі, що дивитеся нас, що чекаєте на наші інтерв'ю, за те, що долучається до переглядів стрімів, розмов на Фабриці новин. Робіть це і надалі. Будь ласка, поставте лайк цьому відео, також ваші коментарі у підтримку розвитку цього відеопродукту широко, масово, як то кажуть, вітаються. Крім цього, будь ласка, долучайтеся до спільноти підписників Фабрики новин і спільноти спонсорів нашої платформи. Це ви можете зробити, зайшовши на головну сторінку Фабрики новин, натиснувши на кнопку «Спонсорувати» і таким чином обравши свій тариф, як ви хочете нас підтримати на шляху до суспільного мовника. Наразі ми є незалежним українським ютуб-проектом, ну а прагнемо бути на максимальному зв'язку із вами, тому щиро закликаю вас долучатися до такого спільноти. Ми ж на свою чергу надалі будемо вас неодмінно інформувати про все те, що має неабиякий сенс і має неабияке значення для власне нашої спільної боротьби, як сказав Максим Жорін, проти російського окупанта. На фоні все більших розмов про готовність Російської Федерації до наступу на територію нашої держави знову широкомасштабно, з масштабним таким вторгненням на різні напрямки, збільшується і дезінформаційна кампанія, яку проводять російські так звані іпсошники, але роблять вони це настільки криворуко і, вибачте, з руками з одного місця, що ці фейки розбивати дуже легко. Я сподіваюся, що ніхто із нас, шановні українці, на них не поведеться. Отже, напередодні я вже розповідав про один такий фейк, який стосувався оголошень американським полковником, генералом Макгрегором, який заявляв про те, що втрати української армії ледь не 300 тисяч вбитих військовослужбовців становлять. Потім аналогічний фейк розповсюджував і жовтопресне турецьке видання про власне ось такі неспівмірні втрати російського українського війська на фоні до російського. От вони говорили, турки писали, що 180 тисяч в Україні втрачено бійців проти 18 тисяч у Росії. Натомість американський полковник, який отримав той самий темник, але неправильно озвучив цифру, сказав, що 280 тисяч чи 260 тисяч, це вже не має значення, тому що так чи інакше ці цифри абсолютно безглузді. І це лише додаткове підтвердження того, що росіяни намагаються нас дезінформувати по максимуму. Так ось, зараз ось така дезінформація, я вже показував це вікно, вона стосується угорських видань, там почали теж з'являтися абсолютно маразматичні повідомлення, на які посилаються активно, звісно ж, посилаються російські видання. Зокрема, от пропоную вам з таким фейком ознайомитися далі. Лента.ру російська пише про те, що в Закарпатті пожаловались на запах трупів залізнодорожної станції. Насправді цей фейк уже не свіжий, так само, як вони стверджують і запах начебто від трупів. Його почали продукувати ще в 20-х числах січня, поширювати різні російські
видання пропагандистські, посилаючись на повідомлення угорських ЗМІ, а зараз вони насправді масштабували цю історію. Я розповім зараз, як саме. Отже, Лента.ру, пишучи про ось таку абсолютно нісенітницю, зазначає, що жителі поселка Батьєва в Закарпатті пожаловались, що чувствують запах розлагаючихся трупів железнодорожної станції, де може знаходитися вагон з тілами українських воєнних, яких запрещають хоронити. Об этом сообщает РИА Новости російська со ссылкой на венгерський телеканал ТВ 2. Що таке телеканал ТВ 2? Це дуже цікава штука, на сайті котрої, однак, я не знайшов цієї новини, але її активно тиражують російські видання. Тим не менше, я б насправді не здивувався, якби ТВ 2, і як навіть зазначають журналісти цього видання, Ласло, зараз вам скажу, яке його прізвище, Ласло Домські, він начебто справді скатався в Закарпатську область, де біля кордону із із Угорщиною знайшов ось ці вагони із сотнями трупів українських військових, які не видають родичам, які чомусь не дозволяють заховати. Але не знайшов от я насправді цієї інформації про те, що справді вона такий подібний матеріал, так, сюжет був на сайті видання ТВ2 цього телеканалу, але кілька слів скажу про сам телеканал ТВ2. Вгадайте, кому він належить. Власне, це не є таємниця, от ви бачите зараз цього чоловіка, це Віктор Орбан, який, як відомо, є великим пропутінським політиком у рядах європейського політикуму. Він, так чи інакше, можемо говорити відкрито, він 24/7 підтримує Путіна, і отже ж несподіванка, що він, виявляється, володіє цим телеканалом ТВ2, який якраз і виплів ось цей фейк, на який посилаються зараз росіяни, про те, що не дають поховати українських військовослужбовців, і їхні трупи на кордоні з Угорщиною, виявляється, дуже страшно смердять. Що найцікавіше, як справді годиться цьому справжньому професійному журналісту, я навіть не знаю, чи він це правда, чи це справжня людина, на яку посилається російське видання, Ласло Домське. Він не навів ні жодного факту, ні фото, ні відео, і всі ці історії про вагони і трупи виключно зроблені на словах, виключно побудовані на плітках серед начебто місцевого населення. Ну, це справжнє журналістське розслідування і факт, який справді заслуговує на те, аби поширюватися сторінками російських пропагандистських медіа. Вони, звісно, це дуже сильно люблять. Але, попри те, що я не знайшов ніяких підтверджень на сайті ТВ2, тому що не володію угорською мовою, тим не менше є інші свідчення. Теж свіжесенькі публікації на мадярських виданнях, ось що вони пишуть. Отже, стаття 6 лютого 2023 року, 9.28, тут, власне, теж були посилання на те, що ось такі вагони знайдені. Так, до речі, фотографії цих вагонів вони не наводять, вони беруть просто їх з інтернету, як теоретично виглядає завантажування трупів у вагони і показують це. Але ось це видання, воно посилається, в свою чергу, на інше угорське видання «Метрополь». Саме «Метрополь» і був поширювачем перших фейків про так звані вагони з українськими військовослужбовцями, яких не дали поховати, в угорському інформаційному просторі. І отже, от «Метрополь», я знайшов перше джерело цієї публікації. В мене таке враження, що тут теж без Орбана, як то кажуть, не обійшлося. І от що пише цей «Метрополь», і які він уже свою чергу свідчення надає. Тобто теж свіжа публікація 6.02, тобто буквально напередодні вона була зроблена. Власне, той самий сюжет, про який пишуть російські медіа, посилаючись на ТВ2, той самий сюжет, що начебто велика кількість українських трупів, вони смердять місцевим мешканцям безпосередньо на кордоні з Угорщиною, місцевим мешканцям на Закарпатті, і от ці мешканці жаліються, і їхні скарги доходять до угорських інформаційних видань. Але, знову ж таки, зверніть увагу, які фотографії вони тут наводять. Отже, фотографії, припустимо, що це так вантажують трупи у вагон, джерело, фото Аль-Джазіра. Йдемо далі. Так, тут заблокований контент. Ще одні фотографії. А, власне, та ж сама фотографія, яка використовувалася у попередньому виданні, фото Аль-Джазіра.
Будь ласочка, ось такі використовують підтвердження, дуже серйозні, дуже потужні угорські інформаційні видання, які стверджують про те, що справді в Україні, виявляється, на Закарпатті є ці вагони із трупами українських військових, яких не дають поховати і не видають своїм рідним. Тому ось цей рукожопий фейк уже почали поширювати іпсошники в Угорщині. Ну, де би ще? Так, правда? Ну, давайте здивуємося. Де б іще російські спецслужби знайшли своїх агентів впливу, серед яких змогли поширити подібні фейки, на які, в свою чергу, вже потім посилається російська пропаганда. Крім цього, до речі, аналітики, оглядачі, такі як Олександр Коваленко, наприклад, він згадав історію про те, що зараз в Будапешті зроблена навіть така іпсошна організація, яка назвала себе Madjar Bekeker, яка група активістів, яка тісно пов'язана із Росією, яка, виявляється, постійно під посольством України у Будапешті проводить акції з вимогою до влади України зупинити мобілізацію угорців із Закарпатської області. На ці акції, щоправда, збирається максимум півтора десятки пенсіонерів, але ось такі постійні інформаційні атаки вони намагаються вчиняти, і їх дуже активно намагається використовувати російська іпсошна пропаганда, яка таким чином дезінформацію пробує впливати на нас, на Україну, і тим паче робити це в передні цього широкомасштабного вторгнення, яке вони так чи інакше готують на територію нашої держави. Тому нам потрібно, друзі, бути спокійними, розуміти всі ці виклики. Ну, але насправді виклики тут, будьмо відверті, в інформаційному полі не такі значні, тому що ця інформаційна кампанія про колосальні втрати Збройних сил України, вона справді буде тривати, вона буде поширюватися, і чим ближче до вторгнення буде, тим більше з'являтиметься подібних вкидів. Але з огляду на нікчемність подачі такої інформації, на нікчемність платформ, які закидають цю інформацію, ну тут дехто припускає, що просто у Росії починають закінчуватися гроші на достатньої якості іпсошників, і тому вони так рукожопо, даруйте ось ще раз за такі слова, але вони починають їх поширювати подібним чином. Хоча і навіть такі інформаційні повідомлення, вони їх потрібно проговорювати в нашому суспільстві для того, щоб кожен із нас правильно сприймав і розумів цю інформацію, тому що ми зараз з вами стали надзвичайно чутливими до питання втрат наших військовослужбовців. І звісно, що ці покидьки будуть намагатися всіляко грати на наших почуттях на цьому фоні. Далі я вам розповім про інший елемент підготовки російського війська до вторгнення на територію нашої держави. Отже, росіяни готуються або ж уже фактично готові до наступу. Про це ми не втомлюємося говорити і з нашими експертами, і багато загалом говоримо на цю тему в українському інформаційному середовищі. І цей факт фактично сприймається вже як беззаперечний. І на додачу з'являються свіжі супутникові знімки, які це зрештою і підтверджують. Отже, далі про те, які воєнні бази рашисти збираються найближчим часом використовувати у потенційному такому своєму вторгненні. Та перш ніж ми перейдемо до аналізу, закликаю вас, друзі, будь ласка, підпишіться на Фабрику Новин, ставайте нашими спонсорами, ставте лайки, пишіть коментарі до цього відео, контенту і до інших відеоробіт, які з'являються на нашій платформі, тому що ми намагаємося максимально об'єктивно вас інформувати про все те, що відбувається. Отже, свіжі супутникові знімки від платформи Planet Labs проаналізували аналітики видання Defense Express, і ці знімки показують литовище міста Курськ, яке, виявляється, зараз активно нині експлуатується для базування багатофункціональних російських винищувачів, штурмовиків, а також вертольотів. Що цікаво, це литовище до війни було спільним для цивільного міжнародного аеропорту Курськ-Восточний і для 14-го винищувального авіаполку військово-космічних сил Російської Федерації, які використовували літаки Су-30СМ. А давайте вам покажу на карті, де зрештою розташовується ось цей аеродром. Отже, ось він біля міста Курськ, аеродром Халіна, позивний Восточний. І що цікаво, у такому контексті, коли ми говоримо про використання рашистами цього литовища, то зараз воно використовується виключно як військова авіабаза. І станом на сьогодні аналітики Defense Express проаналізували, що на цьому аеродромі, давайте ще раз вам покажу знімки, хоча з них, відверто кажучи, мало що розбереш, якщо ти не фахівець і не намагаєшся розгледіти це все під збільшенням, так, під масштабуванням. Так ось на цьому литовищі виявили
12 винищувачів, 5 вертольотів та штурмовиків Су-25, а також вкрай цікавий літак на базі Іл-18. До карти ми ще повернемося, але от зараз хочу вашу увагу зосередити саме на літаку Іл-18. Отже, ось так от він виглядає в цивільному, нормальному житті цей Іл виглядає, але чому він саме заслуговує великої уваги зараз, з огляду на те, що це може бути, як пропускають аналітики Defense Express, або ж літаком радіотехнічної розвідки, або ж літаком радіоелектронної боротьби, або ж повітряним командним пунктом, який не виключено, що Російська Федерація зможе застосувати у ході ось цього наступу, який потенційно може відбутися якраз в цьому районі спрямування між Сумською та Харківською областю. І Курськ на цьому шляху є, ну, таким собі базовим осьовим ключовим містом в ході такого наступу російських військ. І отже, базування або, як я сказав, машини радіотехнічної розвідки, або радіоелектронної боротьби, або командного повітряного пункту, будь-яка б із цих машин це не була на базі Іл-18, кожна з цих машин є насправді доволі рідкісною для Російської Федерації, тому зараз росіяни по-справжньому дуже-дуже сильно ризикують, розміщуючи ось такі подібні об'єкти на аеродромі міста Курськ. Тому що, ще раз давайте подивимося на карту і зрозуміємо, як далеко звідси із цього аеродрому до наших позицій. Отже, до міста Суми тут близько 135 кілометрів, проте якщо ми перемістимо цю точку, наприклад, застосування наших хаймарсів або чогось іншого до безпосередньо кордону, то тут стає вже 101-102, ну близько 100 кілометрів до Курська, тобто в безпосередній близькості, я би так сказав, від українського кордону. І це, до речі, попри те, до речі, рашисти ризикують, що після бавовни у жовтні минулого року на аеропорті у Білгороді, ось тут цей аеропорт Тамарівка, тут взагалі 40 кілометрів від цього литовища до українського кордону. Так ось, після тих 30-40 навіть, ну 30, не 40 кілометрів від Тамарівки до українського кордону, так ось тут після жовтня минулого року, коли бавовна прилітала туди і завітала на авіабазу, армія Російської Федерації перестала використовувати це литовище і перемістилася вочевидь саме до Курська, поглибше у свою територію. І це якраз демонструє наочно те, про що говорив свого часу головнокомандувач Збройних сил України Валерій Федорович Залужний, кажучи про те, що свої бази основні росіяни зараз переміщують за лінію 80-100 кілометрів, оскільки навчилися, як адаптовуватися під роботу наших українських хаймарсів, які, нагадаю, б'ють на 84 кілометрів за наявності нинішнього пакету снарядів. Тих, які ми використовуємо, GMLRS, вони на 84 кілометри, згідно із заявленими характеристиками, б'ють. Хоча, якщо ми почнемо отримувати GLSDB, ось ті бомби, які поки що Штати виділили нам, але не зрозуміло, чи вони вже з'явилися, чи вони є в достатніх кількостях. Ось якщо вони вже з'являться в нас на озброєнні, то їхня дальність складає 150 кілометрів, і тому дуже-дуже класно було би, якби ми вшарашили по цій базі у Курську. Ну, тут ще, звісно, є питання таке політичне, чи дозволять нам це зробити американці, але те, що ми знаємо про них, це наша перевага. Отже, в Курську вони мають і винищувачі, і штурмовики, і навіть щось цікаве на базі Іл-18. У цей же час в українських соцмережах з'являється ось таке повідомлення про те, що мають дуже цікаві об'єкти на військовому аеродромі у місті Мелітополь. Рашисти, і начебто Мелітополь вони використовують як також авіабазу у ході підготовки до цього широкомасштабного вторгнення. Проте цю інформацію от якраз я хочу спростувати. І чому зараз ви все прекрасно зрозумієте? Так само розбиттям цього повідомлення і аналітикою з цього питання зайнялися наші колеги із видання Defense Express. Так от, що вони кажуть? От, ну, мовляв, в цьому повідомленні, яке вони припускають першим джерелом цієї інформації, йдеться про те, що одразу 22 одиниці, в основному винищувачі типу СУ, розміщені на литовищі у Мелітополі. Ну і від першого джерела ця інформація поширилася великою кількістю українських телеграм-каналів, що начебто з цього аеродрому часто вилітає авіація для виконання патрулювання і бойових завдань, і здійснюється все вздовж усієї лінії фронту. Але, як припускають аналітики Defense Express, якби така інформація була правдою,
то навряд чи би якісь із цих російських літаків могли справді активно виконувати завдання саме через те, що саме це летовище розташоване на доволі такі комфортні відстані комфортні для українських хаймарсів від лінії фронту. Отже, ось воно, аеродром Мелітополя, він активно, як пишуть аналітики Deep State, використовується російськими окупантами, але до лінії фронту це 75 кілометрів. Згадуємо дальність ураження Джемелересі, вона складає 84 кілометри, тому я переконаний, українці би вже давним-давно її розгромили, цю авіабазу, і не просто розгромили би її, а не залишили би жодного навіть натяку і можливості росіянам, аби вони там залишали свою техніку, так як це свого часу було у Чорнобаївці. І на підтвердження своїх тез, своїх суджень, Defense Express наводить, вони провели аналітичну роботу, як я сказав, порівняльно щодо того, які ж це могли би бути літаки на тому знімку, на тому зображенні, який почали ширити у українських телеграм-каналах, начебто це російські, поза 20 одиниць російських сушок. Так ось, Defense Express порівняло Planet Labs, знімки їхні цієї організації за 4 січня і також за 17 жовтня минулого року. І ось що виявили. Так, справді, знімки показують, що на базі є літаки. Але навіть візуально, хто фахівець, одразу бачить, що це далеко не російські сушки, а це, радше за все, транспортні літаки Іл-76. І, скоріше за все, як припускає Defense Express, це машини 25-ї бригади транспортної авіації повітряних сил Збройних сил України. Тобто це наші, це українські літаки, які залишилися на летовищі. І, радше за все, деякі з них були знищені, інші, скоріше за все, приведені у небоєздатний, нельотний, тому що з приводу транспортної авіації тут боєздатності як такої немає, в нельотний стан, скоріше за все, ця авіація була приведена перед відступом наших оборонців із цього нашого запорізького міста. Тому ось так, Мелітополь з його базою псевдосушок був би ласим шматочком, звісно, для українських хаймарсів, але поки що з цим не складається. Ще раз, на сам кінець, я лише нагадаю, що основними базовими, насправді, литовищами, які використовують зараз і на фоні підготовки до масштабного вторгнення, є ті литовища, які на території Російської Федерації. Ось це їх якраз використовують росіяни масово. Курськ, про нього я вам вже розповів. Ну і також територію окупованого Криму вони використовують, а саме базу у Джанкої. Тому що Джанкой, як ви бачите, із позивним «Батарея», він поки що розташований на комфортній відстані від наших хаймарсів. Це до правобережжя Херсонщини плюс-мінус по прямій 165 кілометрів. Тому навіть із наявністю нових ракет, нового типу на 150 кілометрів дальністю, теоретично, можливо, Джанкой би і потрапляв у цю зону ураження, але так, на грані, знаєте, ось така от у нас є інформація. Хочеться, аби було краще. Хочеться, щоб у нас була зброя більш дальнього ураження, хочеться, щоб ми ось ці авіабази рашистів лупили просто таки, розмазували їх в пух і прах, але наразі маємо те, що маємо. Але, принаймні, ми про них знаємо і знаємо дуже багато. Якщо ми знаємо це в публічному просторі, то наша розвідка і тим паче знає це все набагато краще. Тому, шановні друзі, закликаю вас підписатися на Фабрику Новин для того, щоб і далі отримати актуальні сповіщення про нашу боротьбу проти російського окупанта. Ну а далі пропоную вам послухати розмову із українським фахівцем з безпілотної авіації. Так уже сталося, що у нас чимало військовослужбовців стають фахівцями з безпілотників. І от якраз про безпілотники, які здатні в нас літати не на 150 і не на 100 кілометрів, а на 600, як показав приклад російського Енгельса. Далі ми і поговоримо про цю галузь із колишнім депутатом, нині військовослужбовцем Ігорем Луценком. Тож розмова із ним далі, до вашої уваги. Вітаю вас, Ігор. Всім вітання. Отже, давайте я спершу окреслю загальне значення. От чому ми так багато говоримо в різних ефірах про безпілотну авіацію? Висловлю своє судження, а ви от далі або заперечите його, або деталізуєте, власне, тему. Я розумію, що от майже рік назад Російська Федерація вступила у війну проти нас, вона нахабно напала на нас, і ми були в тому становищі, якому ми були. Те, що ми мали, те ми мали, ту техніку, ту зброю, зрештою, ті оборонні позиції, які були в певних місцях облаштовані, в певних не були. Одним словом, що мали, то мали.
Але ось зараз ми говоримо з вами майже на річницю цього широкомасштабного вторгнення, і постійно впродовж цього року були чимало розмов про те, як би мав виглядати український оборонно-промисловий комплекс, як би ми, яку зброю ми би могли самотужки виробляти, а не залежати від партнерів. І от так чи інакше схилялися думки до того, що принаймні в безпілотній авіації, тому що вона не така вибаглива, ми би могли докладати більше зусиль. Так ось, саме тому на неї робимо головний акцент в наших розмовах тут в Україні всередині, тому що це те, що ми можемо робити своїми силами. Ну, такі якісь відне бачення, яке я розумію. Чи погоджуєтеся ви з цим? І якщо так, то в якому сенсі тоді, в якому стані тоді зараз розробка власних безпілотників, наявність їх на фронті, використання їх у бойових задачах і тому подібного, саме українського виробництва, ми насамперед говоримо? Ну, я думаю, що дійсно Україна, якщо порівнювати з іншими державами, має колосальні переваги, потенційні переваги саме у виробництві безпілотних комплексів. Річ у тім, що український авіаційний комплекс був раніше, ну, попереду фактично всієї планети довгий час у багатьох сегментах. Ми пам'ятаємо, що найважчий літак, найбільший літак – це Мрія, це наш літак. Ми знаємо, що дуже хороші за своїми характеристиками транспортні літаки – це так само Анівський і так далі. Тобто от певна школа, певна традиція продукування такого роду товарів, такого роду виробів у нас просто, ну, це півсторіччя історії як мінімум. Так само, якщо ми згадаємо про ракетні технології, які у нас колись були, це є свідчення того, що ми стартові позиції досить хороші мали. От. І, ну і потенційно могли би дійсно випереджати там практично, ну, Росію так точно. Зараз і навпаки ми відстаємо. Зараз ми відстаємо від Росії, тому що в Росії все-таки на державному рівні запущений ряд програм по розвитку безпілотної авіації, запущені набагато раніше від повномасштабного вторгнення в минулому році, і Росія увійшла достатньо хорошими запасами безпілотників саме у цю фазу війни і далі продовжує тримати оцю пальму першості, на жаль, порівняно з нами. Тому тут говорити є дуже багато про що, і я просто оці дві тези скажу і можемо далі рухатися. Ну, давайте тоді поговоримо про нас, так? Про нас в сенсі того, що ми маємо, тому що міністр оборони Резніков, починаючи від грудня, сказав, у грудні 7 нових безпілотників поставлено на бойове чергування. Вже у січні він сказав, ще, здається, укладено 12 контрактів. І так ми маємо в сумі майже 20 нових видів типів безпілотників. Я не прошу вас зараз їх деталізовувати, які вони, нехай це буде сюрпризом для рашистів, але загалом те, що ми отримали наприкінці минулого року, і от зараз ми вже маємо насичення такими безпілотними літальними апаратами наші Збройні Сили, воно виглядає якісним поповненням, достатнім поповненням, і наскільки це фактор, який, ну, може, я б не сказав, змінити перебіг бойових дій, але суттєво нам розв'язати руки? Це якісь просто випадкові, одиничні, спорадичні спроби займатися тематикою безпілотної авіації, аніж системна робота. Нам потрібні величезні кількості дронів, нам потрібні десятки тисяч дронів на місяць. І якщо б ми поставили, якщо ми усвідомили цю ціль, якщо б ми поставили перед собою задачу виробляти ударних, розвідних і інших типів безпілотників в оцій от вказаній мною кількості, то це можна було зробити десь за півроку, перших півроку повномасштабної війни. Натомість ми бачимо, що двічі ми вже цей термін прогавили. І те, що міністр каже, що він десь там, ми ж розуміємо, що це не системна закупка, це закупка одиничних екземплярів для того, щоб експериментувати з ними і так далі. Це не є частиною програми переозброєння військ по створенню регулярних безпілотних військ і так далі. Це просто такі, знаєте, хаотичні спроби. Тому зараз поки що системності я не спостерігаю. Насичення військ безпілотниками у нас відбувається виключно за рахунок волонтерів, виключно за рахунок ентузіазму звичайних солдат на фронті.
І цю ситуацію поки що донедавна ніхто навіть не хотів міняти. От захиталося крісло під певними чиновниками, потім ці чиновники починають збирати вже виробники безпілотних комплексів і так далі, щось з ними говорити, показувати вже іншу картинку. Ну, інша картинка – це вже хороший знак, я сподіваюся, реальні справи за нею коли-небудь прийдуть. А давайте поговоримо про те, ну, взагалі, значення зараз безпілотників на війні. От ви сказали три типи – розвідувальні, ударні, малі безпілотники, так, які ми зараз бачимо масу просто відео, десятки відео, як цивільні дрони переробляють під скидання гранат на позиції окупантів. Ну, зрештою, і вони теж так само їх використовують, ці цивільні дрони. Взагалі, як видозмінилася робота оператора безпілотного літального апарату і самі безпілотні літальні апарати за ось ці, ну, майже рік війни повномасштабної? Ну, вона ніяк не помінялася. Змінилося тільки те, що зараз збільшилася кількість дронів типу Mavic 3 в військах, от кількісно цей показник зріс. Тобто фактично майже всі підрозділи більш-менш хоч і потребують розвідки з повітря, вони мають саме цей дрон і вони не працюють. Ну і друге, що можна сказати по змінах, це те, що все-таки збільшилася кількість експериментів саме з ударними дронами, тобто є там люди, котрі десятками використовують так звані FPV-коптери, ці гоночні моделі для того, щоб завдавати ними удари в режимі камікадзе, ну і так далі. Тобто, а в принципі, все залишається так само, як на початку війни, тобто є оце любительський дрон Mavic 3, котрий тягне на собі там 90-80-90% всієї розвідки, є штучні екземпляри крил високої якості наших виробників і закордонних виробників, котрі, ну, використовуються для більш глибинної розвідки, яких колосально не вистачає. Не вистачає десь, їх треба 10 разів більше, як мінімум. От, і от поки що ситуація все така. Якісного стрибка, а я кажу про те, щоб ми почали виробляти велику кількість хоча б одного виду безпілотників, у нас до сих пір немає. Тобто є люди, котрі розуміють цю потребу, котрі готові цим зайнятися. На сьогодні на них умов не створена. Ну і зараз виникає інша проблема в тому, що змінилося на фронті оснащення ворога. Ворог став все активніше використовувати так звані окопні реби, тобто це комплекси протидії нашим дронам, які легкі, мобільні. Дехто називає там гарматами, цими рушницями антидронами, але вони там не тільки рушниці, в іншому форматі також вони присутні. І от зараз все тяжче і тяжче стає працювати звичайними цивільними дронами. Тобто ера цивільних дронів, я вважаю, вже починає відходити. Потрібно саме військові рішення, дорожчі, більш технологічно просунуті, які будуть виживати максимально в оцих от нинішніх все більш і більш складних умовах. Ну, я думаю, що точно не усвідомлюють ті, хто приймають у нас рішення, те, що наступає оцей наступний етап іде вже. І ми зараз будемо максимум, що мислити минулим. Я думаю, що ми доб'ємося таки, що держава врешті-решт закупить оцих цивільних дронів в достатній кількості. Да, але знову-таки нам доведеться вирішувати наступні вже проблеми. Ну, питання просто, щоб встигати, так, бути в ногу із часом тих бойових дій, які складаються на конкретний період, а не потім наздоганяти їх. До речі, я от бачу на вашій Facebook-сторінці, друзі, хто зацікавиться цією темою і хто хоче допомогти нашим бійцям, нашим операторам безпілотної літальної авіації, тому що це теж дуже, це фактично окремий рід військ зараз формується от в ході широкомасштабного вторгнення Росії до України. Ви можете зайти на сторінку Ігоря Луценка, вона буде в описі до цього відео, і почитати детальніше, зрештою, як можна їм навіть і допомогти. І от я бачив, Ігорю, що ви писали про те, що от те, що ви згадували, руками ентузіастів робляться певні речі. Вам також вдалося зробити певні новації, зокрема, якщо хтось думає, що там робота оператора дрона, вона є абсолютно безпечною, то це абсолютно далеко не відповідає дійсності. І ви зробили щось на кшталт виносних антен, які дозволяють, ну, так якби дистанційно управляти дроном. Так на хлопський розум пояснив, ви можете правильніше поясніть, як
допомагає така технологія забезпечувати більшу збереження життя, зрештою, оператора дрона? Ну, звичайний дрон цивільного зразку ви керуєте з пульта, котрий знаходиться у вас в руках. І для того, щоб цей пульт працював, необхідно забезпечити пряму видимість між пультом і дроном, тобто, що між вами і дроном не було перешкод. Як тільки з'являються перешкоди, зв'язок гірше, а далі ще гірше, і в кінці кінців на відстані ви дрон втрачаєте. Тому для того, щоб це все працювало, щоб була пряма видимість, але при цьому ви не наражали себе на небезпеку постійно знаходячись на відкритому просторі, ну, ми просто почали експериментувати з виносними антенами, тобто це антена, яка знаходиться від пульта на певну відстань, там 10-20 метрів, до якої тягнеться просто кабель, і от ми, власне, таке рішення зараз забезпечуємо. Тобто є в Україні не одні ми, хто таке рішення в великих масштабах виробляємо, рекомендуємо йти до будь-кого, хто тільки є, ну, хто тільки є продавцем такого товару, тому що життя набагато дорожче, і на це треба тратити гроші, тому що воно себе завжди окупає. У мене, наприклад, було декілька прильотів, просто які знищили мою антенну, да, але не знищили мене, бо я в цей час знаходився в укритті. Тому, знову таки, я вважаю, що таких комплексів держава мала б закупити тисячі. Це взагалі-то мирна продукція, тут навіть не мусить бути жодних обмежень, що це якась така суперзброєна технологія. Отакої достатньо недорогої техніки слід було закупити нашим бійцям досить багато, щоб вони не економили на своїй безпеці, а користувалися з захищених місць саме такими рішеннями. І я всіх завжди на своїх лекціях, які я зараз читаю там, і всіх переконую, що обов'язково, якщо ви оператор дрону, потурбуйтеся про те, якщо ви літаєте цивільним дроном і вам не пощастило, скоріш за все, вам не пощастить саме так, то треба обов'язково пропіклуватися про те, щоб були так звані виносні антени, виносний антенний комплекс. Він коштує зараз від різних рішень від 150 доларів до там 700 доларів. Ми намагаємося безкоштовно давати тим, хто потрібно, можна і безкоштовно отримати, але 150 доларів, даруйте, раді свого життя слід не шкодувати. Ну, то, друзі, власне, ті, хто хочуть допомогти в таких ініціативах, заходьте на Facebook-сторінку Ігоря Луценка, вона в описі до цього відео. Там ви більш детальніше можете поцікавитися, дізнатися і, зрештою, допомогти зберігати життя наших хлопців, які є операторами дронів. Це дуже важливо на нинішній час. Тому що, зокрема, і тому, що ви сказали, от, Ігорю, що зараз противник набагато попереду у безпілотній авіації. В чому виражається, в чому от вона проявляється, ця перебування попереду саме у росіян? Якщо ми просто проаналізуємо класи дронів, котрі є у нас і є у противника, да? Ну, це можна порівняти, там, наприклад, там, автомобілі, там, вантажівки, легкові і так далі. Да? Тобто от в кожному сегменті у росіян все краще. І його і більше, і краще. По-перше, ну, знамениті шахеди. Стали вже легендарними ці шахеди, в принципі, то їх ми могли б робити ще до війни, наробити тисячами. Там нічого складного немає. Там є трошки дорожчі компоненти, які варто було б купити десь за кордоном завчасно. А далі самим виробляти такі шахеди тисячами і закошмарити всю Росію аж до Уралу. Мені всі говорять, це гаражні такі дрони, які в гаражах можна збирати. Чому? Ну, це не зовсім гаражні дрони, тому що все-таки гараж передбачає штучне виробництво, а це дрони, котрі їх виробляє там сотнями на місяць на спеціалізованих заводах. Так от, тут нічого складного немає. Насправді такого, що не можна зробити в нашій державі, та і практично в будь-якій європейській державі. Тобто я ж кажу, що є ключова компонента, це навігаційна система, яку дійсно можна було б там закупити чи просто взяти в Сполучених Штатах. Я думаю, що там у них таких рішень достатньо було б для нас. І все, і далі, як ви кажете, да, йде гаражна зборка. Насправді там просто двигун, там рама, корпус і так далі. Все пішло вже по накатаній схемі. Тому, на жаль, наші керівники держави, що попередні, що нинішні, не були достатньо передбачливими, щоб такі дрони зробити. І відтак до сих пір ми їх не зробили.
до сих пір нічого не чути про те, що от у росіян вже будують завод для цих шахетів. Так, вже є в Ірані, які працюють на Росію, заводи, і їм мало, і вони ще в Росії будують заводи. А в нас хоч би один завод збудували. За цей час немає і близько нічого такого. Да, в цьому ми відстаємо. Далі, якщо беремо дрони-розвідники, що виявили, на початок війни дрони для коригування артилерії на далеку відстань, а-ля Орлан, було там близько 10 тисяч у росіян, ну, за різними джерелами. От, у нас наші дрони пішли просто буквально за перші декілька днів війни, українська армія залишилась без тієї сотні, там, чи скільки у нас було тих розвідницьких дронів аналогічного, ну, навіть гіршого, значно гіршого класу. Тобто, знову-таки, тут колосальний провал військового мислення у нас. І до сих пір, щоб ви розуміли, ми не можемо вийти на ці показники, котрі задовольняють потреби фронту, тому що ці дрони збивають. Ці дрони, ну, живуть там 2-3 тижні в кращому разі. І тобто, якщо виробити більше, ніж нам збивають, нам поки що не виходить. Це розвідники. І нарешті дрони поля бою, так звані оці мавіки, то, ну, і там у росіян ці мавіки літають, і у нас ці мавіки літають. Тобто, в принципі, оскільки росіяни багатші, то в них їх більше. От зараз їх більше у них. Хоча тут я би не сказав, що є якісь переваги в одну чи іншу сторону, ми теж з ними досить справно працюємо. От, тому тут хоча б можна сказати, там немає якогось там колосального відставання. От. І знову таки, якщо ми беремо там дрібні ударні дрони, то, ну, мабуть, у них там колхоз так званий, і у нас ми колхозимо теж щось там на колінці, щось робимо. Але коли ми говоримо знову таки про ударні дрони, які працюють проти артилерії, це ланцети і куби, у них вони є, вони нашу артилерію знищують, а у нас такого немає. У нас до сих пір немає точних, достатньо точних працюючих дронів, котрі ми могли б виносити їхню артилерію, їхню протиповітряну оборону і так далі. Це все в них виробляється на рівні держави, там працюють якісь підприємства, вони їх клепають. Це системна загроза для нашої артилерії зараз. На жаль, в багатьох підрозділах, які я знаю, є від них втрати вже. Ну, у нас симетричних рішень немає, не кажучи вже те, що захисту проти цих дронів ефективного ніхто навіть не починає розробляти. Крім ентузіастів, типу мене. До речі, так, от про ланцети зараз дуже багато говорять про ці ударні дрони, баражуючі боєприпаси, так, боєприпас, який може дрон, який дуже довго може перебувати у повітрі, а потім вишуковувати свою ціль і наводитися, і знищувати, не те, щоб знищувати, а її пошкоджувати, не давати їй можливості використовувати. І це якраз зараз піднімають як проблему на фоні постачання нам західного озброєння важкого. От говорять, неважливо, скільки танків, БТРів, БМП до нас приїде західного, якщо ми не зможемо вберегти себе від подібних ланцетів, це буде все просто таки марно. От, правильно? Абсолютно так. Тобто Захід, він фактично нам дає, знаєте, ну, такий великий молот. Але тут буквально шилом чи шпилькою від нього Росія може його фактично нейтралізувати. Тобто це економічно надзвичайно такий, я би сказав, безперспективний шлях змагання з росіянами. Потрібно мати конкретні рішення, котрі симетрично працюють і котрі працюють проти таких от систем, котрі є в росіян. Захід до цього абсолютно не готовий. Розробок таких у західного ВПК немає. Тому казати, що от за нами стоїть могутній Захід, могутні країни економічно, це перебільшення. Ці країни не здатні зараз забезпечити нас тими рішеннями, котрі є, без, скажімо так, нашого сильного сприяння. Тобто зараз треба розвивати абсолютно інше якісне співробітництво з нашими союзниками, просто домовлятися з ними про нові технології, ті, котрі нам потрібні, а не те старе обладнання 80-х років, котрі нам просто скидають. От, Ігорю, є що ще так підсумовувати цю розмову так про безпілотники? Ну, ми розуміємо, що все це працює у комплексі, так? Якщо є артилерія, то будуть потрібні розвідувальні безпілотники. Якщо є бронетехніка, то тоді у нас в комплексі з розвідувальними, з ударними. Ну, одним словом, має бути і артилерія, і бронетехніка, і танки мають бути, і, звісно, безпілотники. От якщо підсумовувати, як я кажу, цю тему, звісно, що безпілотники, вони не можуть стати ось цією вундер...
як говорять, зброєю, так, вундервафлею, як зараз прийнято говорити, то те, що змінить кардинально якось бойові дії. Але у цьому контексті я так розумію із ваших слів, що наше завдання головне зараз, українців, от наполягати на владу, наполягати на неї, щоб ми системно покращили фінансування і виробництво цього напрямку, так? Перш за все, прибрали ті бюрократичні процедури, котрі заважають працювати нашим виробникам. Ну, от зараз от ми зараз... то їх не зняли з завезення дронів. Абсолютно нічого не зняли. Зараз виробляти в Україні набагато гірше стало безпілотники, ніж було раніше. Тобто раніше можна було краще працювати, ніж зараз, тому що так от зараз працює наша бюрократична машина. От прийняли, буквально вчора Верховна Рада проголосувала, він ще не вступив в силу, закон, котрий знімає мито з везення безпілотників і ПДВ. Тобто ввозити можна, а якщо ти хочеш тут виробляти, то з запчастин, будь ласка, плати мито і ПДВ. І складаєш тут, плати мито і ПДВ. Тобто, фактично, іноземним виробникам пільги створили, а місцевим – ні. І так само, що виявляється у всіх параметрах. Зараз до сих пір завозити запчастини подвійного використання – це величезна проблема. Везуться в сіру, везуться нелегально. І таким чином ми маємо в 10 разів менше безпілотників, ніж могли б мати, якщо б це все було в білу робилося. Ну, дивіться, якщо говорити, до речі, про росіян, от вам, вочевидь, вдавалося бачити ці дрони, які вони використовують на полі бою. Я буквально на днях бачив аналітику з приводу тих ланцетів, вже, які ми згадали, що там використовуються батарейки до вейпів, що там використовуються мікроплати, які застосовуються у камерах заднього бачення і в тих парктроніках автомобільних і тому подібного. Тобто, вочевидь, в них також немає централізованих рішень, як би там не говорили, від Китаю чи від Ірану по таких масових поставках. Вони десь це все висмикують зараз, перебуваючи під санкціями, правильно? Так, більше того, вони, в них спецслужби працюють на їхній ВПК. Вони крадуть оці камери. Вони десь правдами-неправдами купляють ці всі компоненти. У них держава працює на своїх виробниках. У нас держава, навпаки, що робить на кордоні? Питає, а чому це ви везете сюди камери? А будь ласка, ми 2 місяці будемо виясняти, для кого і навіщо ці всі камери везуться. Тобто зараз у нас позиція, наші спецслужби абсолютно протилежна до виробника, у нас ставляться. І це для мене так само було сюрпризом декілька місяців тому, коли я почав цьому розбиратися. Здавалося, війна мусила всі прочистити мізки. Навпаки, зараз корупційні схеми всі зберігаються, бар'єри всі зберігаються, бюрократія все та ж є. І це є позиція деяких дуже високих міністрів. Ну, це питання якраз тому і підіймаємо, тому що це є проблема, яку потрібно вирішувати, а тим паче, коли ми говоримо про ресурсну війну, яка так чи інакше буде тривати, і до неї Росія прагне все більше і більше затягнути Україну. В такому випадку, ну, я лише останнє до вас запитання, як до військовослужбовця. Ігорю, а от ваші прогнози, ваші відчуття щодо того, як зараз війна розгортається, наскільки це все може бути довго в цих ресурсах, наскільки ми все ж таки можемо відкрити достатньо очі на те, аби вступити у серйозну війну із Росією, тому що вони, вочевидь, за вашими словами, принаймні в сенсі безпілотної авіації, дуже системно на це все дивляться. Нам поки цього не вистачає, але ось ці всі, ну, ваші внутрішні очікування, як бійця, який постійно перебуває на передових позиціях, це може бути дуже довго, ось таке бодання? Ну, якщо це буде довго, то ми програємо. Нам потрібно це швидше завершувати, тому що російська економіка впала на 5%, а наша економіка впала там вдвічі, мабуть. Тому чисто з цих от міркувань, я як не як військовий, а як просто економіст-аналітик, розумію, що довго це для нас надзвичайно не вийде. Що стосується вашого питання взагалі, то це воно глибоке і... Постараюсь просто коротко підрезюмувати. Зараз Росія змінила тактику, тобто якщо влітку це був вогняний вал, зараз м'ясний вал. Зараз вони поміняли свою тактику боротьби, вони використовують перш за все свій ресурс, маючи відставання від, на щастя, вони відстають від нас у ракетних системах малої дальності, тобто артилерійські склади і інші подібні об'єкти ми виносимо хімарсами, дякуємо нашим союзникам. От, але Росія адаптувалася до цієї ситуації і зараз воює не стільки там масою техніки і артилерії, а як просто людським ресурсом своїм. Людського ресурсу у них набагато більше, ніж у нас.
Ці люди набагато більш схильні помирати, до речі, ніж українці. Це, звісно, ну, їм гірше, але від того нам теж від цього не гарно. Тому 1 до 10 втрати їх влаштовують. Вони використовують тактику, якби одночасно і таку напівпартизанську, коли вони йдуть на зближення і воюють піхотою, оце як під Бахмутом, там зараз ще під Вугледаром відбувається, і одночасно там мають певні принади загальної армії там, 20-го, кінця 20-го століття з протиповітряною обороною, з дальнобільною, але не точною артилерією і так далі. Тобто цей гібрид зараз, там, ну, скажімо, гібрид талібів з армією Другої світової війни, зараз воює проти нас, і до нього треба ще нам пристосуватися, як боротися. Якщо ми пристосуємося, є таке рішення, про яке я, можливо, зараз змушений буду говорити відкрито, що нам треба робити, да? Ми, я думаю, пристосуємося і щось придумуємо. Я оптиміст, оптимісти виживають на війні, тому мені треба залишатися оптимістом. Ну, мені дуже сподобалось ваше порівняння. Це з мікс талібів із другої армії Другої світової війни. Ну і ще трошечки, вочевидь, технологічних рішень, як про які от ми з вами говорили про безпілотну літальну авіацію. Спасибі вам, Ігорю, за цю розмову. Нагадую, це Ігор Луценко, військовослужбовець Збройних сил України, який займається системно зараз впродовж останнього року безпілотною літальною авіацією на війні. В минулому депутат 8-го скликання Верховної Ради України. Що ж, посилання на його профіль у Фейсбуці ви можете знайти в описі до цього відео, долучатися там до читання, до всіх тих проблем, які підіймає Ігор. І зрештою, пишіть ваші коментарі, поставте лайк цьому відео для того, щоб підтримати цю розмову, тому що вона заслуговує на те, аби більша кількість людей її почула, оскільки актуальні проблеми, власне кажучи, нашої боротьби проти Російської Федерації на нинішній час ми підняли у цій розмові з Ігорем Луценком. Крім цього, шановні, закликаю вас долучатися до спільноти підписників Фабрики Новин та ставайте нашими спонсорами. Більш детальна інформація на головній сторінці YouTube проекту Фабрика Новин. Мене ж звати Василь Пихньо, кажу вам на все добре. А вам, Ігорю, обов'язково бережіть себе. Дякую, на все добре.